Чи бачили ви колись такі близько? Всі ніж ви побачите. Всі ніж кладом силаки з новою формулою. Чистота на 100% та неперевершений блиск. Хіба може бути щось більш блискучим? Хіба може бути близький яскравіший? Фініш – вся Україна за себе. Фініш – і позад сяє чистотою. Наприклад, ефективні засоби. Обміняй до них. На новий фініш квантум-силатію безкоштовно. Фініш – чистота на 100% та неперевершений блиск.